Моє шанування, це авторська програма «Дроздов», телеканал ЗІК. Мій сьогоднішній гість, ну, про нього вже і так ви все знаєте, подання пішло, він захищається. І я думаю, що ця програма, цей ефір, напевно, вам також щось та й нове відкриє про народного депутата України. У нас в гостях Андрій Лозовий. Я зразу про подання, бо ну, то це основне зараз, що зв'язано з прізвищем Лозовий. Такий в мене цікавий асоціативний ряд. Дуже цікавий. Впевнено себе, Андрію, почуваєте тут? Впевнено. А взагалі? Що ви маєте на увазі? Ну, розумієте, що там бульдозер. Вони вміють дивіться, поставити, приструнити. Є гарна приказка на цю тему, вона не зовсім пристойна, тому для такої інтелігентної програми не буду. Давайте можемо щось трошки похуліганити вже. Навіть. Я пізніше і скажу, бо на іншій темі теж стосується. Насправді, тобто, коли переживаєш багато якихось стресових моментів, трошки деформується психіка, з'являється імунітет на ті речі. Да? Тобто, мені от, коли там були в 2013 році, коли йшов по округу, да, пацан, який йшов проти системи, коли там мені було трошки спочатку страшно, потім, ну, є кримінальні справи, Бог з ним. Коли програв вибори і зрозумів, що регіонали будуть добивати, і місяць мусив ховатися, то в якийсь момент перестало страшним бути йти. З'являється якийсь імунітет, людина пережити може, в принципі, все. Да? Тобто, або міняється психіка, і вона там спокійніше на це реагує, стає товстошкірішою, такою більш схожою на носорога. Ну, або людина ламається. Я сподіваюся, що Бог дав мені сил не ламатися. Тому там ти вже, ну, подання нарешті. Воно на притягнення до кримінальної відповідальності. Воно на мене вже третє. Я, до речі, рекордсмен в даному випадку. Тому подавав Шокін по 8, здається, епізодах. Нічого не змогли довести. Забрали ніби на доопрацювання. Потім і так воно лежало аж до відставки Шокіна. Спробував Луценко. Було перше від нього подання. З купою помилок, порушень відкликали на допрацювання, подали от минулого тижня другий раз із ще більшою кількістю помилок. Я взяв з собою це подання. Перший раз, до речі, воно зі мною на ефірі. Там, бо є в ЗМІ перша сторінка. І там є що читати? Чи ну, ви розумієте, що з моєї сторони некоректним було коментувати, його не читавши. Да? Там, як при радянській владі, Пастернака не читав, не осуждає. Тому я мусив всю цю херню, вибачте, прочитати, тому що це настільки юридично безграмотно, настільки висмоктано з пальця, от просто, да, наприклад. От можна крупний план зробити? Ну, зараз зроблять, якщо чують. А, в принципі, да, тобто, не є так. От, подання підписано 21 червня. Тепер читаємо текст. Департаментом з розслідування особливо важливих справ у сфері економіки Генеральної прокуратури України здійснюється досудове розслідування кримінальне провадження номер такий-то від 20.06.2017 за ознаками кримінального порушення, передбаченого частиною 2 статті 212 Кримінального кодексу України. Тобто 20.06 порушується провадження, тобто воно те завалилося, попереднє завалилося, вони зробили заново, а 21-го вже подаються. Вони за один день нібито розслідували порушення мною статті 212. Ну, це відверто, що... Андрій. Далі, бред абсолютний. Андрій, ви пізніше ще можете процитувати. Я про інше. Багато хто сприйняв це як акт певної справедливості, тому що декларацію бачили всі. Багато хто від декларації своїх кумирів, скажімо так, м'яко кажучи, так якби прифігів. Просто слово не то пішло. І з вашої декларації також багато хто прифігів. Ну, ті, хто мене знають, вони ні. Тобто, та й питання в тому, можуть бути якісь питання. Давайте говорити так, як є. Тобто, якщо, в принципі, в Україні поки що ще, я готовий там абсолютно відповідально це говорити. В Україні можна приховати будь-яку суму, можна приховати будь-яке майно, можна легалізувати будь-який тіньовий прибуток. І більше того, тобто, все, що... І це водночас дуже правильно, що система електронного декларування запрацювала. В країна, яка пережила 90-ті, та, тобто дикий капіталіст в класичному розумінні. Країна, яка пережила дуже складний період формування. Країна, де взагалі не декларувалася готівка.
навіть там чиновниками найвищої, президентом, депутатами, міністрами. Так закидається вам дозвольте завершити. І в от те, що між першою і другою декларацією, там уже можна довести склад злочину, подивитися. А те, що було до, це ж не доказуємо раз, перше, друге. Треба чітко розуміти, тобто вертаючись до того, що можна приховати. Як на мене, краще чесно все задекларувати, це чесно по відношенню до суспільства, до колег, до самого себе, зрештою, ніж приховувати майно. Ми досі маємо топ-політиків, які це приховують. Наприклад, всі бачать на канал ZIK. Ви бачили, як на канал ZIK приїжджає Юлія Тимошенко, чи там на інший канал? Я прекрасно це все знаю. На двох мерседесах вони не задекларовані. Андрію, не мені то розказувати. Значить, да? Майно генерального прокурора Луценка, да, здавалося, Луценко, який нібито розслідує корупцію, там когось хоче покарати, засудити за це. Луценко – махровий корупціонер. Купа журналістських розслідувань про нерухомість його і його родини, яка не задекларована, записана на якусь там старшу так жіночку. Так йому нічого не буде, на тому що він увільний. Дозвольте, я завершу думку. Я розумію, що багатьох людей, які не знають мене близько, могли бути якісь питання. Ці питання були і в Національного антикорупційного бюро. Я вдячний Національному антикорупційному бюро, в тому, що вони розібрались і проявляли об'єктивність. Я ходив декілька разів на допити, я на цих допитах сидів годинами. Я не називав це репресіям і тиском, тому що я розумію, що це закон. І декларація – це підслідність НАБУ, а не Генеральної прокуратури. А тепер дивіться, і я пояснив абсолютно все. Там в мене була спадщина, там були родинні заощадження. Я все пояснив на будь-яке дріб'язкове питання, навіть відповідав, і там не влаштовував ніяких скандалів, нічого. І хоча не завжди себе коректно вів прокурор САП. Детективи НАБУ себе вели вкрай коректно. Єдине, що до таких уже деталей допитуватися там. Ну, наприклад. Ну, от. Ну, рівень глибини який? Рівень глибини? А от в такому-то році ваш батько купив гараж в Рівному. А я собі думаю, якщо йому позвоню і спитаю, чи він в 98-му році купляв гараж в Рівному, чи згадає він сам і продав через два роки, то, може, згадає не з першого разу. Ну, я. Да. Окей, я переб'ю. Тобто, НАБУ не має до мене, провело розслідування, немає до мене ніяких претензій. Коли минулий раз Луценко заявив, що це спільна операція НАБУ, САП і Генпрокуратури, Ситник зробив заяву, керівник Національного антикорупційного бюро, це спростував. Далі, Холодницький, давайте говорити так, як є. Холодницький минулого разу зробив подання, але коли ви побачили, там немає складу злочину, тому що я все життя сплачував податки. Вони приписали, тобто висмоктали з пальця, придумали, що я за щось не заплатив, довести це не можуть, і просто по безпреділу зробили подання. Я просив би професійних юристів, кому цікаво, прочитати подання повністю, це ж запросто. Це настільки безграмотно, і Луценко перевищив поданням на мене службові обов'язки, тому що це подання, яке є зараз. Ні, немає яка процедура. Підозра НАБУ, подає спеціалізована антикорупційна прокуратура Генеральну прокуратуру, подає Генеральний прокурор. Так, у нас, дозвольте, немає ні подання САП, ні підозри НАБУ. Тобто Луценко по безпреділу. І, до речі, Луценко свого часу відсидів за перевищення службових обов'язків. Ну, очевидно, тюрма його нічому не навчила. Хоча мало бути навпаки, я думаю, що він сяде другий раз. Надовше. А подивимося, Андрію. Так все ж таки, ви зможете довести походження тих грошей, там більше як 1,5 мільйона, які вам основному тілі звинувачень приписує Луценко і Генпрокуратура? Значить, Луценко не може мене звинувачувати в тих речах, бо це не його підслідність, це підслідність НАБУ. Луценко, я хочу, щоб чітко розуміли, Луценко перевищує свої обов'язки і по безпреділу, щоб скомпрометувати радикальну партію, без зробити її більш договороспособною, здобути собі якісь політичні бали. Хоча швидше він мінусовий, да, ми бачимо зараз рівень довіри до прокуратурних соток, я вже довів на допитах Національному антикорупційному бюро. Це їх компетенція. Ну, тобто, а суспільство ви зможете довести? Те, що вкинули, це ж кинули не в парламент, це вкинули для людей, так? Ну, дивіться, суспільство ж має... Що таке суспільство? В різних людей різні думки. Я так розумію. Коли люди самі там собі допридумують якісь речі, то і інше. А я скажу... Але я хотів би, що суспільство має розуміти. Ну, от ми маємо жити і жити. Окей, прифігівша частина суспільства. Це та частина, яка...
ну, живе від зарплати до зарплати, розуміє, що, наприклад, хлопець, якому там 30 років чи 32, ну, класно декларувати там мільйон, там ще щось. А тепер я, тобто, просив, да, я просив би цих для людей, да, тобто, ну, в нас же ж, на жаль, чи на жаль, рівність – це утопія. І якщо в мене є спадщина, якщо є родинні заощадження, всієї родини, які мусив задекларувати я, бо в нашій сім'ї перший заповняв декларацію я, от зараз, коли друга, я вже другий раз моя мати теж мусила заповняти декларацію як місцевий депутат. Тобто я просто, щоб не підставити рідних, мусив декларувати все і там на майбутнє берегти їх від якихось проблем. Хай краще я постраждаю, чим я собі ніколи... Ви заможна людина, так, для себе? Як для депутата. Мабуть, я в порівнянні з багатьма людьми заможна, дай Боже, ну, нема жалітися, я хотів би, щоб всіх людей там було хоча б те, що є у мене. Але як для депутата, то бідне, як церковна миша. Подивіться, що там декларують. А що значить, як для депутата? Тобто, як депутата, ну, подивіться, що там менше двох лямів, то якось стрьомно, да? Подивіться, що там позадекларували. Та, ми то все дивимося. Але, як на мене, набагато страшніше, коли от нагло, цинічно брешуть. Не декларуйте, що ви. А ви живете з політики, в принципі? Андрій? Ні, я останні роки, мабуть, ще до депутатства, мабуть, останні роки три більше тратив. Тобто це заощадження? І зараз більше трачу. Ну, до речі, ви кажете суспільство, порівняйте мою першу електронну декларацію, другу, в мене готівки суттєво менше вже, да, тому що... Все тратите і тратите. Дивіться, ви є права рука Ляшка. Тому що, так, дозвольте, коли кажуть, що на депутатську зарплату неможливо вижити, це цинічно і нагло, бо за неї можна вижити, люди за набагато менше. Але повноцінно займатися діяльністю, це неможливо. Так, це все зрозуміло. Окей, ви є права рука Ляшка. Ляшко лівша. Ну, ви є ліва рука Ляшка. Так? Так я не думаю, що Ляшка може бути права чи ліва рука, тому що він людина, яка завжди сам приймає рішення. Тобто, якщо він хоче щось знати, його ніхто не може переконати. Ви це чітко простежуєте, так? Тобто вся риторика радикальної партії і по справі стосовно Ляшка, бо він також ходить на допити по вас, так? Це є, ви повністю це трактуєте як політичний тиск, як спонукання до переговорів по наданню голосів. Ну, це ж очевидно. Запевню, так? Тобто це, ви кажете, тут навіть вам відповідати не треба. Частина суспільства. Прифігівша частина суспільства не прифігіває від того, що на одного і того самого депутата третій раз робить Генпрокуратура подання. При тому, що це робить два генеральних прокурора поспіль, обидва кумичина президента. Депутата, який постійно критикує владу. Більше того, якщо, я, мабуть, не свята людина, як і всі, але якщо Лозовий не більшість злочинів в цій країні, це, мабуть, щаслива країна. Ні, ну, ми ж розуміємо, що зараз мільярдами комуніздить нинішня влада. Нічого. Регіонали крали мільярдами. Нічого. Луценко що, зробив подання на Бойка? Де вишки Бойка 500 мільйонів доларів державі збиток, він фактично його покриває. Льовочкін, Вілку, Скорик, ніяких претензій ні, немає. Той же Скорик, дивіться, там взагалі гірше. Оце просто, щоб ви розуміли цинізм Генеральної прокуратури. 7 вересня минулого року Генеральний прокурор вже тоді, Юрій Луценко, робить заяву, що має всю доказову базу про те, що депутат Верховної Ради нинішній від злодійського блоку Микола Скорик особисто керував тітушками, які 23 лютого 2014 року розганяли Майдан в Одесі, калічили активістів, били журналістів. Ну, страшне просто. Я про це знав і до, від одеських активістів патріотичних організацій, яким там дуже важко навіть досі. Є купа відеозаписів, робить Луценко таку заяву, і що каже, в найближчий час несу по Скорику подання. Пройшло, буде вересні рік. Нема нічого. А потім дивимося на голосування. Потім дивимося, що за ініційовані Луценком зміни до Кримінального процесуального кодексу, які, ну, драконівські абсолютно, які дають тиранічні повноваження прокуратурі, які забирають можливості у захисті, да, по суті, щемлять адвокатів, за них голосує частина опоблоку, в тому числі пан Скорик. Далі дивимося, подивіться. Батьківщина, нібито опозиційна фракція, а на жодного депутата з Батьківщини подання немає. Причому на всіх інших по таких статтях, що можна всю Верховну Раду судити, якщо по такому безпреділу, як це робить Луценко. А далі дивимося, що правоохоронний комітет Верховної Ради, яким керує соратник Тимошенко, генерал Кожем'якін,
всіляко підтримує Генеральну прокуратуру. Да, дивимося, правда, що, да, дивимося, що голосують завжди за всі ініційовані Луценком зміни. Батьківщина голосувала за зміни прокурорські до КПК. За що готові радикали проголосувати, щоб відвести удар від своїх? Ні, тут у нас інша риторика. У нас же ж у нас інакше. Ну, нас б'ють, а ми кріпчаємо. Тобто, ну, ми не опоблок, щоб іти і торгуватися. Є питання, тобто політика – це мистецтво компромісу. Ну, є питання честі і гідності. Тобто ніхто, ні Луценко, ні якась інша наволоч не буде з нами вести діалог методами шантажу. А може таке питання? Да. Тобто ті, хто нас шантажує, буде ще гірше. Дозвольте, я завершу. Дивіться. Луценко ж абсолютно чітко розраховує, що от прибіжуть, Ляшко буде з ним домовлятися. Чи я за спиною прибіжу до Буклона? Постійно якісь переговорщики приходять, я їм кажу, ну, вибачте, там, при всій повазі до тебе, там, передай, будь ласка, Юрію Віталійовичу Кіндрову, що хай, будь ласка, йде от туди. Тому що це, ніхто з нашої команди ніколи не буде розмовляти мовою шантажа. Ви сказали, нас б'ють, ми кріпчаємо, так? А в цьому є суть. А може якраз і спеціально робиться з Ляшка, з його соратників, образ жертви, щоб вивести його в другий тур і там героїчно перемогти, оскільки соціологія показує, що Ляшко дуже вигідний для Порошенка дуелянт, бо в нього Порошенко виграє точно, на відміну від Юльки. Я розумію, да. Про це пишуть деякі експерти, а колись один чоловік сказав, що поки я працюю на цьому каналі, головний редактор, на ньому не буде жодного політичного експерта. А чого? Бо ні один експерт не каже, в якому штабі отримує зарплату. Ну, я оця ніякому думка, не да, отримую, тому я запитую думка, від себе. Оця думка, яку ви озвучили, я трошки дивуюсь, коли там притомні, здавалося б, люди можуть на це вестися. Тобто, Ляшко, значить, якщо Ляшко такий слабенький, на їхню думку, то як він може взагалі бути в другому турі? Ви самі ті, Андрій, я вхопився за ваше речення. Нас б'ють, ми кріпнемо. Нас б'ють, у нас росте рейтинг. Ну це Луценко дурак, ну, просто надопився до чертей і от таке чудить. Тобто, та... Умислу нема, тобто багатоходівки нема. Ви думаєте, вони такі всі дурні? Ну яка багатоходівка? Ну про що? Ну я не знаю, я вас запитую. Ну ви ж політик, ну, ви ж звідти. Дивіться, коли це навколо б'ютівські експерти, які там на прикормлені в офісі на Турівській роблять такі заяви, ну тут ж очевидно, я думаю, люди ж не такі дурні, вони ж розуміють. Да, а інші люди, дивіться, от є, от дивіться, я казав... Я думаю, навпаки, Порошенко боїться Ляшка, як чорт ладана в другому турі. Ну хай буде. Ні, ви це сказали, нема питань. Дивіться. Тимошенко зручніший опонент для Порошенка. Тому що і Тимошенко, і це насправді, вибачте, стоп, насправді це трагедія для цієї країни, що в нас високі шанси на другий тур Порошенка і Тимошенко. І Порошенко, і Тимошенко, це політики з минулого, це Нафталін уже. Абсолютно. Це просто політичні динозаври, які там мають, ну, вимерти рано чи пізно, тому що це страшне. Ці люди по 30 років сидять на вищих посадах. У них вже деформована психіка в сторону того, вони вже не можуть жити інакше. Все правильно. Ляшко все-таки політик вже іншого покоління. І якщо в другому турі буде Ляшко і Тимошенко, чи Ляшко і Порошенко, це все-таки буде вибір між минулим і майбутнім. Якщо в другому турі буде Порошенко і Тимошенко, це буде вибір між одним минулим і другим. І тут обоє-рябоя, я гублюся сказати, що гірше. Воно настільки однаково хренове, що це... Це однаково фігово, там, цією самою логікою. Дивіться, от ми про прифігівше суспільство призабули, а воно багато що вирішує. А воно вважає, а взагалі то, як в Вірменії, зайшов, ні, всі депутати сволочі, зайшов би якийсь мудак в Верховну Раду, всіх би перестріляв і, в принципі, би не помилився. Так думає значна частина люмпенного виборця, який знає, що крадуть всі, декларації бачили всі, не можуть в них, ну, не може логічно, чи там заощадження, не заощадження, мати людина там майно, якісь там семизначні суми, коли ти просто депутат і більше нічого. Да? І люди ж все це розуміють, да? ну люди ж не дурні. В цьому є також певна логіка. Знаєте, мені сам, я сам себе ловлю на думці, що цю Верховну Раду треба розстріляти. Але я був відряджений 2 роки тому в Вірменії і ставлю собі одне питання. Я розумію, да, цей нерв, це емоційно, гід, да. Це дуже, да, протестно. Але чи стало в Вірменії жити від того краще? От кого є можливість поїти в Вірменію, там дуже красиво, правда, тось, але цей, вони живуть набагато гірше, ніж навіть тут. Тобто країна, третина населення на заробітках, економічно залежна від Московії.
це не змінить життя. А тепер я собі взяти цю Верховну Раду. От, припустимо, да, навіть мене там не буде, навіть я пригнуся чи втечу. Треба пригнутись просто, так. Да. Да. Там є люди, я не буду, і там є люди достойні, які достойні того, щоб пригнутися, але я себе в такі не записую. Це хай суспільство вирішує, але більшість Верховної Ради заслуговує там на якусь суворість. На, ну, Верховна Рада так працює, що виникає так, ця злість. Але давайте говорити ще. От розцілять нахер цю Верховну Раду. Стане в Україні жити краще? Ні. Далі. Та не то, що розцілять. Розцілять політично, перевибори. Зараз зробити перевибори, це б мати ще гіршу Верховну Раду. Ще гіршу. Нам, тому, нам, дивіться, і тут велика різниця, дуже великий показник, вибачте, показник нашої рівня державництва нашої політичної сили. Нам, згідно всіх соціологічних опитувань, абсолютно всіх, дуже вигідні були б дострокові вибори. Ми б мали там півтора в два рази більшу фракцію, можливо, ще більше. Ми мали б мажоритарників, там, з десяток точно. Зараз нас немає. І нам перевибори політично вигідні, але ми як державники проти перевиборів. А ті, хто хитає на перевибори, ставлячи на терезу вагів свій рейтинг і країну, це антидержавницька позиція. Андрій, а якщо от, ну, цього ніколи не буде, от, ну, заробила людина на нормальний заміський будинок, ну, купила людина нормальний особнячок, ну, купила другий особнячок, чи можна якось припинити далі хотіти бути в політиці? Чи реально весь політичний істеблішмент, це з усіма фракціями, з усіма Верховними Радами, яка не буде пригинатися, умовно? Ну, просто ми приречені на те, що вони будуть жити тільки з політики. Якщо людина має там в зрілому вже віці там будинок, квартиру і машину, це чудово і це одне. Якщо людина має 20 квартир там і 10 будинків, це вже, а Секлета Пилипівна, вибачте, то зовсім друге. То це треба, ну, треба чітко дивитись. Деяких люди, ну, це я в парламенті, і в уряді, і в адміністрації президента, в першу чергу, це там явні клептократи. Ну, так я ж ми кажу, рано чи пізно. Я зрозумів, про що ви говорите. І ви клоните в дуже правильну русло, да? Що політики мають бути професійними. Щоб просто, ну, ну, да, заробив, все, гуд. Ну, ну, піди собі. Піди заробляй, ну, не знаю, в бізнесі. Ти маєш зв'язки. Ні, ви з правильного русла завернули трохи не туди. Дивіться, нам потрібно вирощувати, але це не одне покоління політичне має змінитись. Нам потрібно вирощувати те, що є там в більшості європейських країнах. Не все добре в Європі, на мою думку, але багато де все-таки для нас це приклад. Це вирощувати політичних політиків. А тепер давайте про прифігівше суспільство. Декларації погано. А сказати бабі в селі, скільки отримує депутат Європарламенту, чи там депутат парламенту будь-якої чистої зарплати, також людина прифігіє ще більше. Да. Тобто, ну, ваша Галя там... Бал, тут не догодиш суспільству. Абсолютно. Куфайці ходиш, скажуть, піаришся в шубі, прийдеш, скажуть це. Точно, точно. Але найбільше зло від людей, які брешуть, які, маючи якісь можливості, їх не декларують і несуть відповідальності, не платять податки. А ви багата фракція? Найбідніша, певно. А як сприйняли обновку свого лідера? Ви про що? Ну, про цей будинок, який так сколихнув, там чуть не 17 мільйонів він коштує, чи скількись. Так люди на це ж кинулися, да? Люди ж по цьому дивляться. Мене, якщо людина, який там 45 років, нічого немає, смущало би більше, дивіться. Ні, та то неправильно. Він цей, він чесно, я ж не заздрю, я він ж... Він чесно задекларував. Він мав якісь заощадження. Він тут, я не знаю, чи він це казав десь, мій може не зовсім коректно, все одно буде. В нього є велика квартира, яку він виставив на продаж зараз. Він її здавав в оренду тривалий час, тобто тут недалеко від вашої студії на Кловському узвозі. Вони її не декларує дуже багато, років 8. Там, коли зробив ремонт, почав здавати в оренду за дуже пристойну суму. Там велика квартира в центрі. Він її вистав на продаж, щоб закрити по будинку. Будинок куплений в кредит. Угу. Тобто, да, от просто прифігівше суспільство і має все-таки читати, да, а не хопати поверха і далі клеймити, засуджувати. І тут велика проблема, тут там, вибачте, що це з вашої професії стосується, не персонально вас в жодному разі. Ну, якщо вже пишете, то пишіть так, як є. Ляшко купив будинок кредит. Він тривалий час там жив до, тобто це як орендований, ну, буде, але орендовано не хоче я бути. Це, це не є там якийсь розкішний там палац, як подивіться, ну там як Порошенка там 1500 метрів свій берег. Це там достатньо
Будинок як будинок нормальний для однієї родини, тобто це. Ви відповіли, Андрій. Але там дуже гарно, він там садить дерева сам, собак має. Я хотів це запитати, тому що я також саджу дерева і отримую того колосальне задоволення. І відпочиваю. 128 дерев він сам посадив. Ну я своїх не рахував, але буде менше. Дивіться, от ви про Порошенка. А ви ловите його на тому, що він фактично стає сильно вираженим авторитарним лідером, який повністю зачищає опозиційне поле взагалі. Фактично це такий Путін в лайтовій версії, в дуже полегшеній, дуже європеїзованій, але все ж таки це авторитарний чоловік, який буде вичищати. Я згоден. Дивіться, це Путіна є це? Повноцінного Путіна там чи Муамара Каддафі в цій країні бути не може. Да, все-таки от українець він все одно трохи махновець по натурі, йому вся влада погана. Він там може піти кидати коктейлі. Порошенка поки що найкраще виходить бути диктатором. Він все-таки, да, тобто це Янукович з інтелектом. Ну тим і така влада є небезпечна. Це навіть цей, да, це дуже небезпечно. Біда в тому, да, що в нас така ситуація і. Що, от, що ми маємо розуміти, аби авторитаризм був, приносив, да, там, якусь користь. Авторитаризм під час війни, це в принципі, може, це крамольна думка, але я кажу те, що думаю. Авторитаризм під час війни в значній мірі має місце. Якщо він приносить користь цій державі і нації, на майбутнє демократія – це система для свободи. Не лишиться нікого. Але Порошенка ж авторитаризм зовсім інший. Він же ж все тягне, от всім хоче керувати всім. Ну просто він никає в такі деталі. Я там спілкуюся інколи з людьми, які там його згадують. Він в такі деталі вникає, що це щось страшне. Мені розказувала людина, що він в адміністрації, його сидить, в нього важливі зустрічі, він їх переносить по часу, люди вже в приймальні, бо в нього сидить якийсь клерк з Рошеном, він ще Рошеном досі керує. І Порошенко – доларовий мільярдер. Мільярдер. Він годину торгується, свариться за кимсь менеджером, що не виходить дебіт з кредитом за рік на 30 тисяч доларів. Це смішні гроші для такого масштабу. Він президент воюючої країни, доларовий мільярдер, власник фантастичної корпорації, різнопрофільного бізнесу, серйозний східноєвропейський політик, годину свариться за цифру, ну яка ну зовсім, це великі гроші, да, там, для, ну, на, для багатьох людей, для мене в тому числі, але для нього це смішні. Да, тобто ви то сказали. Далі. Тобто дивіться, він хоче керувати всім. Чому ми, наприклад, не голосували от недавно за Конституційний суд? Він хоче керувати всім. Він має генпрокурора ручного. Я абсолютно певен, що Луценко його здасть. Луценко типовий такий флюгер, да, згадайте. Він здав Мороза, коли той став слабше, здав Ющенка, коли той став слабше, здав Тимошенко, коли він став слабше. Я абсолютно певен, що Луценко здасть Порошенка теж, це без сумніву, але не зараз. Він здасть Порошенка, коли буде той стопкій. І теж подання на мене, це не є самодіяльність Юрія Віталійовича, це чисто Порошенко дає команду, він передає через своїх гінців, я не при чому, я розумію, Порошенко типовий такий базарний розводящий. Добре, добре закінчення програми, ну справді. Дуже добрий фініш, я дякую за ці слова. Дякую, то ваша заслуга. Не в кожному ефірі. Я не пам'ятаю, що в мене такий відвертий ефір був. Я вам дякую. Все ж таки, останнє питання. Якщо все ж таки дотиснуть, візьмуть за барки? Не страшно, я ж багато років поспіль підтримав політичних в'язнів там ще з часів Януковича. Я, в принципі, знаю системи панітенціарки, я там буду сидіти непогано. Мене там люди поважають. Давайте так, Андрію, це є не дерев'яні, це пластикові. Сюди стукати не можна, але три рази можна плюнути і постукати. Я цілую хрест і хрещуся. Я стараюсь не вірити за Бога. Хай буде так. Дякую. Андрій Лозовий був гостем цього ефіру. Дякую, що ви нас чули. Дякую, пане Олександре. Всього доброго. Дякую. Да, хорошо. Можеш сидіти.